Як ніколи актова зала Димитровської гімназії, яка розрахована на 160 місць, заповнена вщент. Тут не було жодного вільного місця, і організаторам довелося ставити додаткові посадкові місця для відвідувачів заходу. А подивитися, точніше послухати, було що. На сцені виступали учні та педагоги Димитровської музичної школи. Виступали не просто так. Цим концертом розпочалася загальноміська благодійна акція «Діти Димитрова дітям Донбасу». Її організаторами стали міські відділи освіти та культури. Все собрані средства ми передадим дітям, які прибули із зони АТО, щоб вони, да, і живуть в нашому місті, щоб вони не чувствовали себе одинокими, щоб вони знали, що діти всієї України єдині, зв'язані між собою, і ми завжди готові їм допомогти. Розпочався концерт виступом оркестру, який підготував кілька відомих музичних творів. Як зізналися самі артисти, вони дуже люблять виступати перед публікою. Серед учасників концерту – лауреати конкурсів різних рівнів. А цей концерт був для них особливим, тож і готувалися вони до нього із задоволенням. Мы готовились достаточно долго, были частые репетиции, наш руководитель иногда нервничал, иногда нет, но в конце концов мы добились вот такого хорошего результата. Нам очень нравится то, что мы делаем, мы с удовольствием ходили на репетиции, хоть и бывало мало времени иногда. Концертна програма була розрахована на 1,5 години. Репертуар складався із класичних, народних, сучасних і популярних творів. Всього в цей день на сцені виступило більше 50 юних музикантів і більше 20 педагогів музичної школи. Прежде чем настроить детей на этот концерт, конечно, мы объявили, по какому поводу все это будет. И, конечно, дети с удовольствием приняли участие, потому что это благая миссия. Серед глядачів, які прийшли на концерт, були як дорослі, так і багато учнів гімназій та сусідніх шкіл. Діти спростували думку про те, що їх цікавить тільки сучасна музика. Да, мені подобалось, тим більше, що тут грала моя бабушка. Дуже класно все придумано, хорошо, тим більше, що не жалко потратити своє время на такий концерт. Концерт дуже понравився, дуже приємні відчуття, благотворительна акція. Думаю, ми поможемо хоч чимось дітям АТО. Очень хочется пожелать им всего самого лучшего и вообще мира над головой. Друзья выступали, очень хотел, чтобы все было красиво, так и случилось. Не жалко было денег, которые положил на благотворительность. Все было классно, мне очень все понравилось, да. Конечно же, мы получили огромное удовольствие от концерта. И очень приятно, что в такой сложной политической обстановке у нас все-таки есть не только огонь и негативные какие-то эмоции, а мы получили сегодня все радость и позитив. И, конечно же, этот благотворительный концерт 5 гривен, ну, люди, конечно, от чистого сердца давали намного больше. Это был такой светлый праздник. Світлий лучик в наше время. На концерті був присутній і Димитровський міський голова Руслан Трибушкін. Він підтримав ініціативу проведення благодійної акції і висловив впевненість, що її у місті підтримають. Так, це піде і по другим школам, по другим учреждениям міста. На самом деле, я думаю, що це буде дуже цікаво і приймуть участь, наверное, ще більше кількість жителів. Зараз у димитровських школах навчається близько 300 дітей, які приїхали до нас із зони проведення АТО. І 85 малюків відвідують дошкільні навчальні заклади. Всі кошти, зібрані під час проведення акції «Діти Димитрова» дітям Донбасу, передадуть саме їм.